Далі результати українських бійців ММА на європейській та світовій арені дають привід порадіти всім українцям. На минулорічній світовій першості наша збірна посіла третє місце в загальнокомандному заліку. Цього ж разу найкращі бійці з усіх куточків України змагалися між собою за право називатися найсильнішим. З задоволенням спостерігає за фіналами чемпіонату України легендарний американський рефері Марк Годдард. В UFC він судив поєдинки Конора Макгрегора, Хабіба Нурмагомедова та багатьох інших зірок. Також високо оцінив рівень змагань президент Всесвітньої організації ММА Керрі Браун. Я вперше в своєму житті в Україні, і ви знаєте, я у захваті. Протягом останніх трьох днів ми з моїми друзями спостерігаємо надяскраві поєдинки. Мене тішить, що в вашій країні рівень бійців є настільки високим. Ваші дівчата такі красиві і так відважно б'ються. Це захоплює. Такі змагання є надважливими, адже саме тут запалюються нові зірки. Макгрегор, Альдо, Хабіб – всі починали свій шлях в себе дома і лише потім переїжджали в Штати, де ставали суперзірками. В Україні я вдруге. Мені у вас дуже подобається. Рівень змагань, майстерність учасників швидко прогресують. У запеклих поєдинках, окрім хлопців, змагалися й дівчата. Дарина Гарбар здолала усіх своїх суперниць і вдруге стала чемпіонкою України. У фінальному двобої дівчина в першому раунді перемогла свою суперницю больовим прийомом на руку. Мої тренери дуже багато зі мною працювали. У мене є потужний стимул, який дає мені наснагу постійно тренуватися, ставати кращою. Так, суперниця була сильна, доволі таки сильна і з досвідом. Але я навчилась вгамовувати свої почуття, якісь емоції і працювати так, як потрібно. Я за освіту взагалі медик. От я працювала в медицині, але спорт мене вибрав сам і в принципі мені подобається. Тобто я ловлю цього кайф. Флорика Лучич також добула впевнену перемогу у фіналі. Усіх своїх суперниць дівчина здавала достроково. У мене зараз емоції просто переповнюють. І ми готові тільки починати. Позитивні емоції. Я дуже задоволена цими змаганнями, цією організацією, своїм виступом, своїм результатом. Загалом більше 150 учасників та учасниць з усіх областей протягом трьох днів виборювали право називатися найкращим у своїй ваговій категорії. За результатами змагань буде сформований новий склад національної збірної України, яка відправиться на майбутній чемпіонат Європи та світу. Після минулорічних перемог очікування від наших спортсменів є надвисокими. Недавно пройшов в прошлом году чемпіонат міра по ММА. Участвувало 53 країни. Мы вошли в тройку лучших команд мира. Мы заняли третье место. Это действительно показатель того, что здоровый способ жизни – это можно, модно, это престижно и это популярно сегодня. Змагання завершено. Надалі на спортсменів та спортсменок чекає заслужений відпочинок та підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться у Бахрейні.